українці переживають справжню календарну революцію з початку вересня, коли Православна Церква України перейшла на новий святковий календар. Вплив цієї зміни охопив не лише релігію, але й соціум загалом. Святкові заходи у містах відбулись здебільшого за новими датами. Школи, дитсадки теж в більшості влаштовують для маличі свята згідно з новоюліанським календарем. Календар – це така певна умовність. Так, ми розділили рік на дні, на місяці, на тижні, щоб орієнтуватися в тому часі. І, звичайно, що коли Юлій Цезар впроваджував календар, за яким довгий час жила Римська імперія, ну, то він користувався тими науковими способами вичислення там, положення землі щодо сонця і землі в просторі, та, які в нього були. І зрозуміло, що коли прийшов певний час, то побачили, що цей календар не є точним. І з часом було впроваджено точніший астрономічний календар, за яким зараз живе фактично весь світ. Церква православна, вона жила за юліанським календарем, бо була частиною Римської імперії, Візантійської імперії, в якій цей календар фактично існував. Пізніше, коли вже календар було уточнено, то церква православна почала поступово переходити на новий календар і переводити ці дати святкувань на новий календар. Ну, логіка проста. За яким календарем живемо, за тим календарем і святкуємо. В Україні календарне питання затягнулось. На початку ХХ століття застарілий юліанський календар замінили на новий астрономічний. Різниця між ними була у 13 днів. От на прикладі Різдва. Встановлено було церквою святкувати Різдво Христове 25 грудня. Це встановлено було на Вселенських соборах Православної Церкви. Ще є там, 3-4-5 століття. Так? Чому саме цей день було обрано? Не тому, що в цей день народився Христос. Дати народження Христа вона була невідома. Це був обраний символічний день. Ось напередодні, 24 грудня, було зимове сонцестояння. Так? До цього часу світловий день зменшувався, а ніч збільшувалася. А вже після зимового сонцестояння, 25 грудня, йшли зміни. Тобто день почав приростати, на одну хвилину він став вже довшим, а ніч починала зменшуватися. І ось символічно обрали цей день, щоб засвідчити, що от, оскільки Христос – це наше сонце правди, і тут світло долає вже темряву, вже йде до збільшення світлового дня, значить ми в цей день починаємо святкувати Різдво Христове. Від Різдва вже й відраховувались всі інші свята. Розділення людей на два табори відзначення – одна з причин запровадження єдиного підходу до питання. До змін підлаштувалися і навчальні заклади. Викладачі запевняють, що з цим проблем не було. Якщо чесно, діти дуже швидко, вони дуже гнучкі, вони дуже швидко прилаштувалися. Не було жодних питань, чому саме зараз. Всі чекали Миколая, писали листи за тиждень. Ніхто навіть не згадував про 19 число. Якщо правильно підійти, якщо правильно пояснити дітям, організувати, то вони сприймають все дуже природньо. Батьки учнів підтримали ідею переходу на новий календар. Я, як мама, можу вам сказати, що в якийсь момент я сказала своїм дітям, що ось так сталося. Пояснила їм нашу історію, що ми повертаємося просто до своїх, до того, як ми святкували раніше. Так сталося і з Дідом Морозом. Просто пояснила, що вибачте, до нас приходить Миколай, Миколай дарує подарунки. Міська влада Кропивницького теж підготувала святкування згідно з новоюліанським календарем. День Святого Миколая відзначили 6 грудня замість 19-го. У місті провели низку заходів. Майбутні свята також пройдуть за новими датами. Цього року вся Україна і місто Кропивницький не є виключенням. Вже відзначають новорічні різдвяні свята за новим графіком, за новим стилем. Так як є практика в інших містах, облаштувати таке своєрідне новорічне містечко. Тобто підприємці встановлюють на площі перед міською радою святкові будиночки, де буде проходити і святкова торгівля для того, щоб можна було придбати новорічні іграшки і попити чаю. Шашликів не буде, там глінтвейну не буде, але буде кава і щось з новорічної атрибутики.
Самі ялинки ми будемо прикрашати до 25 грудня. Зазначаю, що з міського бюджету кошти на саме облаштування площі не передбачені. Ми своїми силами, комунальними підприємствами будемо облаштовувати, а якщо нам вдасться, тобто ми зараз звернулися до підприємців нашого міста з приводу надання спонсорської допомоги, щоб нам закупили гірлянди для того, щоб ми прикрасили і останні ялинки, які в нас є. Тому що минулого року нашими силами вистачило прикрасити лише тільки дві ялинки. Маємо надію, що відгукнуться підприємства деякі, закуплять цивілізовано, передадуть нам на управління культури, ми спільно з комунальним підприємством «Міськсвітло» обладнаємо ось таку святкову площу. Українці мають відзначати саме свято та його зміст. Тож кожному вирішувати самостійно, коли святкувати звичні свята. Це питання не має богословського ніякого змісту, дуже глибокого. Воно зачіпає наші звички. Ми звикли так святкувати, ми звикли так жити, і нам важко щось змінювати. І тому ми розуміли, що воно зачепить багато наших таких звичаїв, традицій, і воно може бути дуже болюче для нашої пастви.